І на сам кінець новина, яка змусить усміхнутися в одеському зоопарку, і пара кенгуру нарешті вивела в люди свою маленьку донечку, яка виявилася білявкою. Дівчинка Альбінос народилася ще в лютому, але дотепер майже не полишала маминої сумки. Її зрідка бачили тільки працівники парку. Відколи потеплішало, матуся почала вигулювати дитинча у вольєрі. Контактувати з людьми дівчинка поки не поспішає, одразу ховається у мамину кишеню. Народження малюти Альбіноса в природі трапляється вкрай рідко, кажуть фахівці. Їхнє захоплення маленьким дивом поділяють і відвідувачі. Імення крихітці досі не вигадали і наректи білявочку довірили дітям. Голосили конкурс, ім'я обиратимуть наприкінці серпня.